Сьогодні зранку до патрульної поліції надійшла інформація, що на проспекті Перемоги горить пасажирський автобус і є підозри про дорожньо-транспортну пригоду. Патрульний екіпаж, який прибув на місце, побачив, що дійсно вже екіпажі ДСНС завершують гасіння пожежі в маршрутному автобусі. Попередньо з'ясувалося те, що автобус рухався за маршрутом Чернігів-Пльохів. Його водій не дотримався безпечної дистанції і зіткнувся з тролейбусом маршруту номер 4, який їхав попереду. В результаті удару сталося загорання моторного відсіку автобусу. От, на щастя, постраждалих немає, тому що на момент автопригоди в салоні автобусу перебувало 8 пасажирів, вони швидко залишили салон. Патрульні склали адміністративний протокол за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП». За версією водія автобусу, загорання було перед тим, як він зіткнувся з тролейбусом. Але, скажімо так, свідки, водій іншого транспортного засобу. Також нам вдалося передивитися відео з камери спостереження банківської установи, яка знаходиться на перехресті. І дійшли висновку, тому що загорання вже було наслідком дорожньо-транспортної пригоди. Автобус на той момент був не пошкоджений.